Днями стало відомо, що в Одесі після реконструкції пляжу для людей з інвалідністю не дорахували кошти з держбюджету. Мова йде про інклюзивний пляж на 11-й станції Великого фонтану. Правоохоронці стверджують, що директор підрядної компанії та інженер технічного нагляду внесли в акти приймання виконаних будівельних робіт неправдиві відомості про їхні обсяги та вартість спеціального обладнання. Отже, за договором, там мали бути тренажери для людей з інвалідністю, яких на пляжі немає. Наприклад, тренажер для стегна та ще один для пресу, гімнастичні сходи та інші спеціальні прилади. Загалом таке обладнання оцінюється у понад 200 тисяч гривень. Обвинувачувальний акт за привласнення бюджетних коштів уже направили до суду. Давайте подивимось обговорення цієї теми у соціальних мережах. Вона викликала певний резонанс. Анонімний дописувач пише таке: мільйонами крадуть і чомусь прокуратура нічого не бачить. Та жодного ще не посадили. А ось тут вирішили пропіаритися, караул, знайшли вора, а 200 тисяч вкрали. Зрозуміло, що з цієї справи залишиться зовсім нічого, тому що ці гроші підуть на хабарі, та все тихо забудеться, прогнозує і, можливо, навіть має рацію цей користувач Фейсбуку. А от наступний написав таке: професіонали працювали, кінців в житті не знайдете. Ще одна думка у Фейсбуці: а звідки їм брати відкати для замовника, який потім нічого вимагати не може, адже рило в пуху – це була мова оригіналу і цитата з цього коментаря. І ще один коментар залишив інший дописувач: без розкрадання бюджета наші будівельні компанії можуть існувати. Чи все будується на цій крадіжці, запитується він. Олександр Давидович чи Давидович, ось він вважає, що наживаються навіть на інвалідах. Я б навіть сказав не навіть, а насамперед, мабуть, бо соціальні потреби – це ті речі, на яких зазвичай вкрасти значно простіше. І до слова, станом на минулий рік в Одесі проживало понад 58 тисяч громадян з інвалідністю, а також 3300 таких дітей. У 2020-му кількість неповнолітніх з інвалідністю в місті ще збільшилася до майже 3,5 тисяч осіб. Загалом в Україні, згідно з офіційними даними, мешкає майже 3 мільйони людей з інвалідністю. Це приблизно 6% від загальної чисельності населення країни. З них 80% – це люди працездатного віку. Деякі дані свідчать про те, що людей з інвалідністю в Україні проживає набагато більше, ніж ми можемо побачити в офіційній статистиці. Тому, якщо дотримуватися міжнародної класифікації, то кількість людей з інвалідністю значно вища, оскільки інвалідність може бути тимчасовою, не обов'язково вродженою чи набутою. За підрахунками експертів, інвалідність можуть мати до 15% українців. Ще один пляж для людей з інвалідністю планують відкрити і в Лузанівці. На це у міськраді минулого місяця пообіцяли виділити майже 5,5 мільйонів гривень. Повністю завершити усі роботи планують до 1 червня вже наступного року. 2 мільйони 700 тисяч гривень для цього вже виділені з міського бюджету, однак досі не використані. Про це заявила віце-мер Світлана Бедрега. За її словами, на найближчій сесії міськради, тобто вже завтра, буде винесено питання про надання цих коштів управлінню інженерного захисту та розвитку узбережжя. І розпочнуть проводити необхідні роботи. Ну і отже, ситуація з інфраструктурою для людей з інвалідністю в Україні загалом і в Одесі, зокрема, потребує нових додаткових рішень. Детальніше про проблеми інклюзивних пляжів і взагалі пристосованості інфраструктури нашого міста для людей з інвалідністю ми поспілкуємося із депутаткою Одеської міської ради Лілією Леонідовою, яка зараз долучається до нашого ефіру. Пані Лілія, ми вас вітаємо. Так, вітаємо вас. А ви особисто інспектували пляжі для людей з інвалідністю. Розкажіть, будь ласка, про результати цієї інспекції. Чи ви вважаєте, що вони гідні, так би мовити, ці пляжі? Ну, об'єктивно говоря, пляжі у нас совершенно недоступні. І навіть ті пляжі, які ми говоримо про те, що вони, ну, інклюзивні, скажімо так, приспособлені, на мій взгляд, еще далеко до той доступности, о которой мы можем говорить и должны, собственно, говорить и должны стремиться. В этом году открылся частный, как частный пляж, бесплатный пляж, но за частные инвестиции, это Критон. Вот там я могу сказать, что доступность, ну, знаете, такая уже более качественная и европеизированная, если можно так сказать, потому что я была в Европе на пляже для людей с инвалидностью и знаю, что это такое и почему, ну и как, какими они должны быть.
А скажіть, будь ласка, мені здається, мені так здається, що кожен пляж має бути обладнаний спеціальними пандусами, так, щоб не те, щоб там на 11-й станції Великого фонтану, чи в іншому краї міста, десь на Лузанівці, на інший пляж. Це ж має бути абсолютно кожен пристосований. Законодательно, все пляжи, неважно, они в аренде, в частных руках, либо муниципальные, они все должны быть доступны. Доступность заключается не только в пандусе. Это и санузлы, это и раздевалки, это и доступность к воде, это и голосовые указатели, и тактильные указатели. То есть достаточно много норм. И вы знаете, я хочу сказать, что здесь доступность, мы говорим сейчас о людях с инвалидностью, а вообще это достаточно широкий спектр так называемой маломобильной группы населения. Это и пенсионеры, и беременные женщины, и мамы с колясками и так далее. И слабовидящие, и слабослышащие. То есть мы как-то привыкли ментально, что это опорники, люди на колясках, то есть колясочники. А на самом деле доступность важна для очень большой категории людей. И здесь законодательно, да, нам абсолютно четко есть универсальный так называемый дизайн, которому должны следовать не только в разрезе пляжей, доступности пляжей, но и в разрезе всей инфраструктуры города. Но у нас, к сожалению, на это закрывают глаза, вернее, закрывали очень много лет глаза, потому что в этом году мы достаточно активно поднимаем этот вопрос и лоббируем, чтобы и лестницы, и склоны. Давайте говорить это так откровенно. У нас, даже если до 11-й станции, как добраться человеку-колясочнику? Склоны, лестницы, ничего не оборудовано. То есть здесь системно нужно подходить. И нужно говорить о том, что в городе это должно быть, если не самым приоритетным вопросом, то в топ-5 пріоритетів точно должна доступність, інклюзія. Ну, дивіться, якщо міський бюджет не справляється з тим, щоб обладнати усі пляжі, ну і взагалі інфраструктуру в місті, чому б не долучити до цієї роботи бізнес? Адже ось пляжі здають в оренду за дуже вигідними цінами. Там ледь не за безкоштовно. А прибуток там непоганий. Чому б не домовитися з цими бізнесменами, щоб вони взяли на себе таку відповідальність? Смотрите, в этом году я была инициатором, и мы собрали всех арендаторов пляжей, и мы проговорили о том, что не будет так, мы понимаем, я прекрасно понимаю, что это бизнес, и у нас сезон каждым годом сокращается, ну это так вот природно, скажем так, не зависит от нас, от человеческого фактора. И мы проговорили, что я понимаю, что за один год мы не добьемся, да, доступности такой, которую заслуживаем мы все одесситы, потому что я понимаю, что мне тоже с маленьким ребенком, либо там, с моей мамой-пенсионеркой, мне тоже эта доступность крайне важна. Но мы проговорили, что уже мы сделали перечень рекомендаций, чтобы в следующем году мы начали реализовывать доступность поступательно. Я еще раз понимаю, что за один год вряд ли, как Калитон, кто-то захочет инвестировать такое количество денег. Мы к этому стремимся. Но то, что мы озвучили, что городская власть, в частности, меня как председателя комиссии по социальной политике, мы не будем больше закрывать на это глаза. Я надеюсь, что нас услышали, потому что обсуждение было достаточно позитивным, конструктивным и активным. Угу. Поэтому я надеюсь, что со следующего года ситуация изменится. Ну, по крайней мере, я буду делать все для этого. Пані Лілі, ось ви згадали назву одного з пляжів в районі Дельфіни, не хочу називати в ефірі, як приклад ось такого соціального підходу до бізнесу, так, соціальної відповідальності. І спрогнозували, що навряд чи таке буде повторено найближчим часом в Одесі, бо це радше такий виняток з правил. Чому, на якій підставі ви робите такі висновки? Чому немає перспектив? Нет, я не говорю, что нет перспектив. И если такие люди, меценаты, я уже могу назвать этих людей меценатами, появятся, то, естественно, нужно поддерживать их инициативы. Я просто понимаю, что таких людей, к сожалению, у нас мало. Давайте говорить, у нас строятся сотни жилых домов, комплексов, и они тоже недоступны в большинстве своем. У нас строятся торговые центры, в котором нет ни одного санузла для человека с инвалидностью.
Ну, то есть рассчитывать на то, что завтра весь бизнес станет социально активным, ну, мне уж точно, ну, наверное, не приходится. Ну, я здраво размышляю и понимаю, что нет. Но это нужно в душе, наверное, да, вот как-то относиться к этому по-другому. Я не могу ответить на вопрос, потому что не я этот человек, который решила сделать такой шаг. Но, тем не менее, я говорю о том, что, ну, давайте быть реалистами, что вряд ли бизнес массово станет, ну, вот таким социально активным. Пані Лілія, ну, зрозуміло, ось була практика колись там певними політичними силами організовувати взагалі такі регулярні рейси навіть до таких інклюзивних пляжів, приміром, для інвалідів, для людей з інвалідністю, збирати їх в районі, потім везти, ну, в певний час за розкладом ці автобуси ходили. І зараз вже останні років 5 такої ситуації взагалі геть немає. На ваш погляд, це не відбувається тому, що там виборів не видно на обрії, чи з якоїсь іншої причини? Говорите? А чому ви так говорите? Ми, от наша фракція все літо інспектувала пляжі. Не тільки на доступність, а й на ті 30%, які люди повинні отримати свободний доступ до води. Це на соблюдення всіх норм і правил. Ну, то есть, так, так. Ми, и весь июнь и июль уж точно посещали пляжи регулярно, и коллега из комиссии по экологии, и я как представитель социальной комиссии, мы регулярно это делаем и продолжаем делать. Более того, вот этот вопрос, который вы сейчас озвучивали по пляжу Лузановка, да, я понимаю, что нужно, вот мы сделали 11-ю неудачно, ну, я не буду сейчас, наверное, комментировать те составляющие, которые позволили, в принципе, 6 миллионов увезти с этого пляжа. Но, тем не менее, я считаю, что это была правильная инициатива. Она, опять же, исходила от меня в тот момент. Подрядчик, да, были там, заказчик, к сожалению, были не настроены на качество исполнения. Но вот, опять же, пляж Лузановка. Я считаю, что у нас 5 муниципальных пляжей. И, по крайней мере, 5 мы точно можем сделать доступными, такими, как должны быть. Ні, ви не зрозуміли. І я думаю, що постепенно... Так. Ви не зрозуміли моє питання, я маю на увазі... Ось... Прийдемо до якого результату. Так, є питання доступності взагалі міста для людей з інвалідністю і для того, щоб потрапити, ви самі сказали, потрапити на цей пляж чи на пляжі, окремі пляжі для людей з інвалідністю, потрібно там пройти вогонь, воду і мідні труби. Так чому б не організувати регулярні рейси від певної політичної сили, бодай, чи від на рівні вже міста, міського бюджету, щоб людей наступного сезону літнього, людей з інвалідністю доставляти, доправляти на ці пляжі, де вони можуть спокійно, вільно купатися. Бо дістатися туди важко, ви розумієте? Смотрите, я все это понимаю и знаю. Более того, в этом году программа равенства предусматривала оплату транспортных средств, которые, ну, как правило, это были выходные дни, это были групповые заезды, но на те или иные доступные пляжи. Так. И я хочу сказать, что это очень неудачная практика, потому что транспортные компании, которые предоставляют, или перевозчики, которые предоставляют этот транспорт, это были большие автобусы, там ехало 5 человек в 40-местном, там, мы знаем, маршрутки наши. И мы буквально там 2 недели назад обсуждали, что было бы здорово инватакси, так называемое, сделать уже в рамках города, потому что это действительно, к сожалению, статистика неутешительная, инвалидность молодеет. И сейчас еще раз повторю, что это касается не только людей с инвалидностью, это касается достаточно большой категории людей. И у меня вообще возникла идея, я уже проговорила со многими коллегами, председателями комиссий других, что каждая программа должна быть, в каждой программе образование, спорт, транспорт, безопасное место. Все программы должны включать вопросы инклюзии. И только тогда мы сможем, чтобы не только программа равенства, вы знаете, как у нас принято, да, это департамент социальной политики, программа равенства, вот там пусть они разбираются. Нет. Законодатель нам помогает на сегодняшний день. Они говорят о том, что все должно быть доступно. И моя идея, и мы уже еще раз скажу, обсуждаем, чтобы в 2022 году, ну, ключевые программы включали в себя раздел инклюзии.
Ну так, важливо, взагалі, правда. Так, абсолютно весь громадський транспорт має бути обладнаний для людей з інвалідністю. Не спеціальний рейс, про який ми кажемо, абсолютно кожен, щоб людина не чекала якийсь там один автобус на день, а могла зайти до будь-якого автобусу і скористатися своїми правами. Ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Лілія Леонідова, депутатка Одеської міської ради, була з нами на прямому зв'язку і поговорили про обладнання пляжів для людей з інвалідністю. І тим часом туристичний сезон добіг кінця. Це очевидно з сьогоднішньої зливи в деяких районах міста. Оксамитовий сезон також. Ми ще чекаємо, сподіваємось на нього, але може так і не статися, що він буде повноцінним. Тож саме час підбивати підсумки курортного сезону для Одеси, який був досить коротким, до речі, там приблизно 2 місяці. Це такий відповідний і своєрідний антирекорд за останні кілька років. Брудне море, приватні пляжі, захоплення прибережних територій та високі ціни на оренду житла. Це головні проблеми, на які скаржилися увесь сезон відпочивальники. Ну, просто зараз наша журналістка Вікторія Спринчак вирушила на інспекцію, аби перевірити, як виглядають одеські пляжі після завершення курортного сезону. Вікторія, вітаємо тебе, розповідай, що ти побачила. Вітаю, колеги. Ви знаєте, мені якось сумно визнавати, що все ж таки курортний сезон в Одесі добігає до завершення, і про це свідчать ось ці от порожні пляжі, які ви зараз можете бачити. Ми знаходимося на Ланжероні. Людей тут фактично на пляжі майже немає. Бачимо такі шезлонги, які вже склали. Подекуди ще в тій стороні є декілька шезлонгів, які вже все ще розкладені, і є поодинокі відпочивальники, які ще, мабуть, не хочуть прощатися із морем. Бачимо також, що, власне, небагато одеситів вирішили і покупатися. Також прошу оператора, все ж таки деякі одесити і купаються, можливо, туристи. Так? Стосовно самих пляжів, то хочу сказати, що все ж таки є тут сміття, і шезлонги прибрали, так? А сміття, вочевидь, ще не встигли. Подекуди і пакети, і скляночки від кави та чаю. Можливо, згодом ще приберуть, так, але поки що ми цього не бачимо. Стосовно самих відпочивальників, то їх наразі небагато. Зараз спробуємо поспілкуватися з одним із них, який ніжиться на лежаку. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Сорі. Зараз ми також поспілкуємося ще з іншими одеситами. Можливо, вони нам розкажуть, як їм загалом курортний сезон в Одесі і поділяться своїми враженнями, власне, про те, як все ж таки він минув. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, як вам курортний сезон в Одесі? Наверно, хорошо. Ми тут місцеві. Поэтому я думаю, что, в принципе, любой, кто приезжает в город, всегда остается доволен этим городом. А так, в принципе, море всегда красивое, море завораживающее. Сейчас появилась возможность у нас приходить спокойно на море, вот с чайками, с детьми гулять. А влітку частенько на море ходили? Мало. Одесити, вони завжди на море практично не ходять. Перед тим, по загару видно, да, так як його, за все літо рази 3 були вечором, і все. Скажіть, будь ласка, все ж таки, на вашу думку, як був організований цьогоріч курортний сезон? Ціни, комфорт, на вашу думку? Ну, на мою, лично, моє особливе мнение, мабуть, в принципі, нормально. А так, це кожному, мабуть, як кожен вважає якісь свої, мабуть, так. Чесно говоря, не можу жалуватися. Одеса, як завжди, був город такий, який требував, ну, наверное, скажем так, сюда не приедешь с копейками, да, поэтому... А каждый человек, в принципе, может себе организовать отдых сам, наверное. Кто хочет много тратить денег, пожалуйста, Аркадия тебя зовет. Кто хочет отдохнуть бюджетно, пожалуйста, Ланжерон. Остальные пляжи всегда можно спокойно отдохнуть, то есть не обязательно там для этого много денег иметь. А, например, в аренду шезлонги не брали? Брали. Тоже, в принципе, по пляжам. То есть те, кто знает одесситы, ходят, они знают пляжи. То есть не Ланжерон, не Аркадия. То есть это Отрада, чуть дальше Дельфин. Там, в принципе, можно, в принципе, бюджетно взять и шезлонг, и зонтик, и, в принципе, даже большой матрас. Это, ну, какой-то, не бунгало, как они называются, это такой семейный. То есть, в принципе, можно бюджетно взять. Щодо взагалі чистоти і сміття, на вашу думку, брудні пляжі Одеси? Ну, це да, це, к сожалению. Ну, це, в принципі, від людей залежить. Це самі люди, в принципі, вони так. Вот. Іноді приходиш, смотриш, люди, які сами за собою вбирають, і, в принципі, підхватять навіть ще
соседний мусор возьмут, не стесняются этого, не как-то так вот убрать. А, к сожалению, есть люди, которые так вот прям под себя вот носут, оставят и уйдут. Поэтому сколько бы, наверное, тут не боролись бы, наверное, и арендаторы пляжей, и горвласть, и все. Если, в принципе, люди сами будут так вот разбрасывать стаканчики, там, окурки и кочаны от капусты, от кукурузы, да, то так, в принципе, это, наверное, просто там менталитет воспитания. І все ж таки вас запитаю, як одесита, якою ви хотіли бачити курортну Одесу? Ну, красиво, спокійно, пробки, щоб це вот проблема, да, звісно, літом це пробки, тому що кому-то відпочинок, а кому-то, к сожалению, думаєш, лучше вийти пішком і добиратися куда-то до роботи пішком. А так, в принципі, Одеса, вона завжди красива, по-своєму красива, вона унікальна, вона, поэтому... Дякую вам дуже. Ну, тож, колеги, ви самі все почули, так, що думають одесити стосовно курортного сезону. Ну, а я поки що, у мене поки що все, і передаю вам слово. Валерій, дуже дякуємо тобі за те, що ти цікавишся думкою одеситів, і попри цю хмарну погоду робиш це з посмішкою сонячною на обличчі. Тож, якщо моя особиста думка, то гадаю, що Одеса насамперед не курортне, туристичне, хай мене вибачають одесити, я крамольні речі буду говорити, але не туристичне і курортне місто, а просто місто з морем. Бо сезон тривалістю 2 місяці за будь-якими туристичними, курортними вимірами і статистичними даними порівняно з іншими курортними справді містами, це крапля в морі. Це взагалі ніщо. Відтак робити висновок про те, що саме на морський відпочинок має робити ставка Одеса, це марна праця, на мій особистий погляд. А от окрім брудних пляжів, в Одесі ще є ще одна проблема – це забруднене повітря. Сьогодні відбулася презентація інтерактивної мапи якості повітря, що працює в режимі реального часу. До слова, сам проєкт створений українськими розробниками і вченими. Усі деталі знає журналістка Анастасія Зикіна. Давайте послухаємо. Так, Олего, я вас вітаю. Сьогодні презентували проєкт, який моніторить якість повітря в режимі онлайн. Прямо поруч зі мною зараз є один із таких подів, які встановлені в тих людей, які вирішили подати заявки та взяти участь у якості тестувальників. Та зараз можемо більш детальніше про цей проєкт поспілкуватися з кураторкою. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, чому взагалі виникла така ідея? І трошки детальніше про сам проєкт, будь ласка. Так, поки ми говоримо, вже повітря трошечки стало краще. Напевно, вже трохи авто поїхали, зато пройшли. Ідея виникла тому, що нам стало цікаво, яка зараз якість повітря там, де ми знаходимось. І виявилося, що поміряти нема чим, і ми вирішили, що хто ж, якщо не ми, зробили таку систему. І зараз у нас у 3 містах стоять станції – це Одеса, Київ та Львів. Їх вже понад 130, в Одесі зараз близько 20 станцій. А ось чим відрізняється саме ваш проєкт від аналогічних? Тому що я знаю, що як мінімум один є дуже таки популярним. Так, це дуже чудово, що зараз проблема з питання якості повітря стає все більш популярним. Ми приділяємо велику увагу тому, що ми не продаємо станції, а даємо їх на тестування. Завдяки чому ми можемо слідкуємо за показниками кожної станції. Якщо якась виникає там проблема зі станцією, ми її змінюємо. Завдяки цьому ми маємо більш точні показники. Крім того, ми дуже детально багато уваги приділяємо тестуванню станцій, калібруємо всі станції між собою та з еталоном. Завдяки цьому маємо кращий результат. А трошки детальніше про станції. З чого вони зроблені, як взагалі вони виготовлялись такими? Станції зараз це така палка, ми жартома називаємо селфі-палка. Вона складається з блоку, де встановлені саме сенсори, які вимірюють концентрацію дрібнодисперсного пилу, мікрокомп'ютера, такий він розміром десь з коробочку для сірників, і палки, де проходить провод. Вся ця конструкція ставиться на вікно, надівається на раму вікна. Вона невелика, легка і досить стильна. А ви на презентації говорили те, що всі ці станції, вони надруковані на 3D-принтерах. Скажіть, будь ласка, а наскільки це взагалі було дорого?
Загалом ось станція, її деталі, компоненти коштують десь близько $50. Тобто це дуже невелика ціна для такої станції. І дуже чудово, що технології не стоять на місці і вони розвиваються, тому що там ще років, я не знаю, 10 тому складно було уявити, що можна за $50 зібрати станцію, яка буде в реальному часі повідомляти про якість повітря. Але, звісно, тут як і, наприклад, є професійний фотоапарат, є фотоапарат у мобільному телефоні. Звісно, є великі, дуже дорогі професійні станції, вони не втрачають свою актуальність, але поряд з тим існують і такі громадські мережі, і їх стає більше, станцій більше, це супер. Так, останнє питання. Якщо хтось з наших телеглядачів зараз зацікавиться цією темою та захоче встановити таку станцію собі та взяти в участь, чи взагалі набираєте ще таких людей? Так, у нас в Одесі ще ми плануємо встановити десь, напевно, станції там 7-10. Щоб подати заявку на встановлення, треба зайти на наш сайт «Лунмісто», і тут є от Google форма. Натискаєте на неї, заповнюєте, де ви будете встановлювати станцію. І якщо локація нам підходить, і у нас зараз є вільні станції, то ми радо вам і відправимо, зв'яжемось з вами, розкажемо, як встановити і так далі. Що ж, дякую вам велике за ваш коментар. Ось такий новий проєкт з'явився в Одесі. І якщо ви дійсно цим зацікавлені, то ви маєте можливість взяти в цьому участь. А колеги, поки що передаю вам слово. Дякую, колего. Ну, нагадаємо, що, власне, Одеса постійно потрапляє до п'ятірки найбрудніших з екологічної точки зору міст країни. Відтак, цей репортаж був дуже доречним. Центральна геофізична обсерваторія України моніторить чистоту повітря в 53 містах. Тож у трійку місць з найбільш забрудненим повітрям потрапили промислові Маріуполь і Горлівка, а також Ужгород. До слова, проблеми з чистотою повітря останньо пов'язані з його географічним розташуванням, а також з величезною кількістю транспорту. Одеса ж за рівнем забрудненості повітря посіла четверту сходинку, але згадаємо ще й думку екологів, які кажуть, що Одеса не через те, що вона об'єктивно брудна, а через те, що датчики аналізу повітря встановлені в не найчистіших районах міста, так само, як, до речі, і в Ужгороді, який замикає трійку найбрудніших місць, що теж дуже дивно. Однак є в Україні і міста, повітря в яких вважається відносно чистим, тож рейтинг міст із найчистішим повітрям в країні очолив... Це Горішні Плавні. Горішні Плавні, так, дякую тобі. Людям навіть ближче називати його Комсомольськ, по старинці, як то кажуть, але після декомунізації він втратив цю назву і став називатись Горішні Плавні. Так, і з обласних центрів до цього списку потрапив лише Івано-Франківськ, а от замикає міні-топ місто Біла Церква. Але річ у тім, що проблема забруднення повітря в Україні не отримує належної уваги на національному рівні. Експерти кажуть, що у нас не працює достатньо ані моніторинг якості повітря, ані впровадження заходів щодо скорочення викидів. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, наша країна має найбільший вплив забруднення повітря на здоров'я людини в Європі, оскільки майже третину забруднення повітря відбувається за рахунок вироблення електроенергії. Також скорочення викидів від електростанцій повинно стати першим кроком у боротьбі з цією небезпекою для здоров'я людей. Як ми вже говорили, не оминув високий рівень забруднення повітря і Одесу, тож, за даними експертів, найбільше точок із високим рівнем забруднення в Одесі знаходиться на береговій лінії центральної частини міста. Пов'язане це із не найекологічнішою діяльністю Одеського міського порту. Також великими джерелами забруднення повітря в місті є нафтопереробний, цементний та ливарний заводи, а також сміттєзвалище та Одеська ТЕЦ. Не найекологічнішою, це так по-одеськи, так дипломатично, м'яко кажучи, одним з найбільших джерел забруднення повітря в Одесі є Одеський порт, це традиційно, бо це не лише романтика гулу маяка Воронцовського під час туману чи злив, які будуть панувати цієї осені, чекаємо, не дочекаємось, а й те, що разом з великовантажними суднами, які завантажують чи то навіть зерно, яке вивільняє пил, так, з надр землі, ну і, звісно ж, залізна руда, то, що все це не грає на користь екології, точніше, навпаки, і одесити з цим миряться, оскільки розуміють, що вони живуть в портовому місці.